Доброго дня, шановні глядачі. Вітаємо всіх, хто дивиться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу, незважаючи на карантин. І сьогодні з нами на зв'язку екс-директорка Державної служби зайнятості пані Ольга Макогон. Вітаю вас. Добрий день. І ми будемо зараз обговорювати, ну і взагалі цей тиждень ми присвятили надзвичайно важкій темі і важливій темі, яка зараз хвилює, мабуть, кожного українця, громадянина. Це ситуація, яка склалася на ринку праці сьогодні. І тому перше питання у мене до вас, як до експерта, беззаперечно, в цій темі, хто володіє інформацією. Яка ситуація з безробіттям сьогодні в Україні? І які тенденції ми будемо мати навіть після завершення карантину? Ну, почати, мабуть, необхідно з того, скільки людей вже звернулося до Державної служби зайнятості, стало зареєстровано безробітними. На сьогодні їх вже більше 400 тисяч. Це не лише люди, які звернулися у період карантину, а взагалі з початку року. Але загальна тенденція, що щоденно до служби зайнятості звертаються і стоїть на облік від 5 до 7 тисяч осіб. Це істотно більше, ніж минулого року у цей самий період. Експерти говорять, що на ринку безробітними є більше 2 мільйонів осіб. Але я була б обережна з такими цифрами, оскільки вони поки що не підкріплені фактично, і вони можуть створити ще більше панічний настрій серед громадян. Але ми говоримо зараз лише про тих, хто офіційно зареєструвався як безробітний, правильно? Саме так. А яким іншим чином ми можемо дізнатися, скільки людей в країні є безробітними? До речі, можемо. Держстат проводить таке оцінювання за методологією МОД. Але дані Держстату ми зможемо побачити наприкінці червня. Саме в червні ми побачимо, скільки людей у період карантину дійсно стало безробітними і яким чином змінилася динаміка структури зайнятого населення. Наскільки скоротилася кількість зайнятого населення, скільки людей визнані безробітними. Динаміка так само, скільки людей залучені до зайнятості у неформальному секторі. Ми ж бачимо, що повністю немає зупинки економіки. Все одно працюють певні підприємства, але здебільшого йде виживання і проїдання тих запасів, які були сформовані раніше. А на яку допомогу зараз можуть розраховувати безробітні ті, хто офіційно зареєструвався з боку держави? І чи є у вас інформація про те, скільки людей користується цією можливістю, або скільки ігнорує її? Однією з перших ініціатив, з якої виступив уряд, було зміна взагалі підходів до набуття статусу зареєстрованого безробітного. Раніше була процедура наступна, що людина зверталась до Державної служби зайнятості, служба шукала протягом 7 днів роботу, яка називається підходяща робота, тобто це відповідність роботи відповідним критеріям. І після цього, якщо робота не була знайдена, то людині надавали статус зареєстрованого безробітного. Наразі уряд, що підтверджено і законодавчими змінами, зафіксував, що статус безробітного можна отримати з першого дня. Тобто у ці 400, ну, мабуть, 100 тисяч осіб, які стали на облік саме у період карантину, то вони набули статус з першого дня. І саме більшість з них зможе отримати допомогу по безробіттю. Допомога по безробіттю, вона виплачується у відповідній градації. Мінімальний розмір був підвищений з 650 до 1000 гривень. А максимальний розмір обмежується з 400 тисяч гривень. Це залежить від страхового стажу, це залежить від офіційної заробітної плати, яку люди отримували. І сьогоднішня ситуація з
кризу на ринку праці, вона якраз і зробила відкритою усю проблему із зайнятістю. Тобто, коли люди працювали у тіні, коли люди працювали за мінімальну заробітну плату з конвертом, вони не можуть розраховувати на повний розмір заробітної плати, допомоги по безробіттю, яка могла виплачуватись, якби люди працювали офіційно. Дуже гостро стоїть зараз питання заробітчан, які повертаються до України. І щоб перейти до цієї частини нашого розмови, я хочу поставити вам запитання, яке нам надійшло на сторінку. Власне, воно такий транзит між питанням допомоги і питанням заробітчан. Люди пишуть, що вони особисто знають випадки, коли людина працює за кордоном і отримує допомогу. Як зараз буде відбуватися контроль за такою ситуацією? Тобто він буде більш жорсткий, як ви думаєте, чи це нереально відстежити і практично щось змінити? Мабуть, треба розпочати з того, що Україна не знає, скільки в нас офіційних заробітчан. Ми можемо розраховувати на дані, які подають приватні агенції зайнятості у своїй звітності, але ми всі з вами розуміємо, що більшість громадян працевлаштовуються за кордоном самостійно або взагалі неформально. Коли людина шукає роботу за кордоном, то вона, звісно, не повідомляє про це не службу зайнятості, не інші установи. І є зловживання, які ви кажете, що люди стоять на обліку, отримують допомогу і працюють сезонно або короткий період часу за кордоном. Наразі немає ефективних механізмів відстеження і контролю. Навіть якщо Державна служба зайнятості буде більш ефективніше обмінюватись даними з прикордонною службою, прикордонна служба не скаже, яка мета виїзду людини за кордон. Тобто можна розраховувати, що якщо людина відсутня в Україні і не повернулася більше 2 тижнів, то що це є побічна ознака, що вона поїхала на заробітки. Але поки що такого механізму не існує, і це так само сигнал для уряду, для Державної служби зайнятості працювати в цьому напрямку. І я не вбачаю в цьому обмеження свободи пересування громадян. Якщо ти є безробітним, отримуєш допомогу по безробіттю, то, звичайно, ти маєш бути доступний для роботодавця, який захоче тебе найняти. Уявіть, роботодавець каже, мені необхіден цей спеціаліст, а його немає. І тому виникає дійсно це питання, і контроль має бути налагоджений. Це є сигнал для майбутнього розвитку. Ну і так само це пов'язано, ну, це питання пов'язано з тим, що є люди, які реально зараз будуть потребувати допомоги від держави, а її будуть фактично отримувати, можливо, хто і так себе забезпечує. Тому в такому контексті хотілося б подивитися. Саме так. Перш за все, ми маємо допомогти тим громадянам, які працювали в Україні, і за яких роботодавці сплачували єдиний соціальний внесок. В цьому ж полягає соціальне страхування. Ти працюєш легально, від твоєї заробітної плати відраховуються збори, податки, і якщо щось з тобою трапляється, ти маєш заходити на допомогу. Держава має допомогти тим, хто працювали у тіні, оскільки здебільшого люди не з власної волі працюють в тіні, в них немає альтернативи. Але це має бути державна програма за рахунок державного бюджету, оскільки фонд на випадок безробіття, він обмежений від часткою надходжень від ЄСВ. І якщо ЄСВ скоротиться в контексті надходження коштів, то служба зайнятості буде мати обмежені ресурси. І це так само викликає певні ризики, наскільки служба зможе виконувати усі зобов'язання до кінця року. Зрозуміло. Скажіть, взагалі, ну, ми бачили величезні черги на кордонах, скільки людей повернулося з-за кордону. Така наявність в нашій країні людей, які
повернулася і є фактично заробітчанами, вона впливає якось на ринок праці? І чи можемо ми говорити про те, що найближчим часом, ну, коли Європа ще не буде відкривати там свої кордони так активно, і люди не зможуть поїхати знову за кордон, заробляти гроші, з якихось причин вони будуть намагатися влаштуватися тут, в Україні? Чи готові ми надати робочі місця взагалі для такої кількості громадян? Ну, спілкуючись з багатьма людьми, які так само є трудовими мігрантами, в мене складається враження, що вони все ж таки розраховують повернутися працювати за кордон. І наразі більшість з них має певну фінансову подушку безпеки, тому вони поки що не звертаються достатньо активно до Державної служби зайнятості. Наскільки наш ринок праці готовий до прийняття такої кількості осіб, якщо все ж таки карантин продовжить і кордони будуть закриті, важко оцінити. Ну, ви чули, минулого тижня прем'єр заявив, що буде створено 500 тисяч робочих місць. Але немає поки що заяв, що ці робочі місця будуть створені саме для працевлаштування зареєстрованих безробітних, які стоять на обліку в службі зайнятості. Сьогодні була заява про те, що на цих 500 тисяч робочих місць буде пропонуватися зарплата 6-8 тисяч гривень. Але саме з такою зарплатою більше 40% вакансій, які подаються до Державної служби зайнятості. Мені здається, що при обговоренні цих 500 тисяч робочих місць все ж таки має бути більш активна роль саме служби зайнятості, оскільки дуже багато людей стоять на обліку, і служба як ніяка інша інституція зацікавлена, щоб саме ці особи були працевлаштовані. Чи влаштує зарплату у 8 тисяч гривень працівників-мігрантів, які за кордоном заробляли від 700 до 1000 євро в середньому? Мені здається, що ні. До кризи мігранти, з якими я спілкувалася, говорили, що ми згодні залишитися в Україні, якщо буде зарплата у половину, тобто ці 500-600 євро, які пропонуються там. Але наскільки вони дійсно зараз погодяться на такі зарплати, в мене виникає сумнів. Тому, з моєї точки зору, великого тиску на наш ринок праці не виникне. Зрозуміло, що ну, навіть у часи кризи і карантину також все одно хтось шукає співробітників, компанії не мають людей. Так. В зв'язку з цим хочу запитати у вас, можливо, є дані, які зараз професії чи навички є найбільш користуються найбільшим попитом і під час карантину, і, можливо, більш таки питання, яке стосується прогнозу, хто буде затребуваний більше на ринку праці в майбутньому після того, як це закінчиться? Ну, мабуть, останнє питання, воно найбільш таємниче. Ніхто наразі не може сказати, яким чином буде трансформовано ринок після карантину. Звичайно, що буде дуже багато змін. Перш за все, ці зміни будуть пов'язані з виживанням бізнесу. І під цим розуміється, що багато малих підприємців, вони будуть об'єднуватися, вони будуть виживати спільними зусиллями. І говорити, що буде суттєве зростання вакансій на ринку праці, навряд чи. Взагалі, питання зміни профілю економічної діяльності, воно зараз не є актуальним, аби підприємства змогли вижити. З приводу вакансій, то дійсно, якщо до Державної служби зайнятості кількість вакансій скоротилася, що подається, але ринок диктує свої умови. Сьогодні достатньо затребувані кур'єри, працівники пошти, ви, мабуть, чули, так, чи Укрпошта оголосила, що вона шукає більше 3000, якщо не помиляюся, нових працівників, кур'єрів. Представники сфери торгівлі, соціальні працівники,
Зараз розпочався вже агросезон новий, і, звичайно, потрібні сезонні працівники для роботи на полях, в агропідприємствах. Але здебільшого це працівники, точніше вакансії для некваліфікованих працівників, працівників з інструментом. Ці вакансії, вони не передбачають високої заробітної плати. І в цьому є великий ризик. Як і минулого року в сільському господарстві збережеться тенденція для висококваліфікованих працівників, які вміють управляти сучасною сільською технікою, які є агрономами. Ви бачите, наскільки змінився клімат. Тобто сказати, що буде якась нова динаміка, ні. Аби були збережені ті тенденції до карантинного періоду. Розуміло. Ну, ми не будемо опускати руки, будемо сподіватися на найкраще. Дякую вам, що поспілкувалися з нами сьогодні. Дякую. Так, ми бажаємо вам гарного дня, здоров'я, і на цьому будемо завершувати. Дякую, 36,6,7. Дякую. Так, до побачення. До побачення.